Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну президент Володимир Зеленський влаштував прес-конференцію, де обговорив із журналістами усі найважливіші питання в контексті подальшого майбутнього країни, в той час як нинішня влада в такий спосіб демонструє свою відкритість та відвертість перед представниками медіа, та в першу чергу народом політичні конкуренти із великими амбіціями та низьким рейтингом намагаються влаштувати провокації задля власних інтересів. Так, журналістка з П'ятого каналу, якому приписують покровительство Петра Порошенка, хотіла, ймовірно, виконати вказівку шефа і влаштувати скандал під час прес-конференції про те, щось пішло не за планом. Володимир Зеленський моментально нівелював провокацію. Коли поплічниці гетьмана надали слово, вона задала наступне питання. Рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і не піддаватися на провокації. Чи шкодуєте ви про це звернення, про те, що жодного нападу не буде, чи вбачаєте персональну відповідальність за те, що громадяни не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте проблему, можливо, у вашому оточенні, яке, можливо, применшувало загрозу? Яке покарання, на вашу думку, має понести, зокрема, екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно він в Україні? Президент не повівся на цю дешеву провокацію та підібрав якнайдаліші слова для відповіді. Дуже важливо, що ми не втратили державу завдяки нашим громадянам, Збройним силам України та завдяки й мені. Ми боремося, не підписуємо зрадницькі договори, як Мінські угоди. Я знищив олігархів і вивів російські сили з Верховної Ради. Я ніякий не герой. Але напевно я хоч щось зробив, раз ми тут. Я президент України, наголосив Зеленський. Така потужна відповідь президента вкотре підкреслила недолугість підвладних сивочолому гетьману журналістів та безпосередньо його піар-кампанії, яка будується на дешевих спробах потопити свого головного опонента. Це, зокрема, неодноразово відображалося на діяльності П'ятого каналу. Видання на регулярній основі публікує статті про неймовірний вклад свого шефа у наближення перемоги України, натомість будь-який крок Зеленського піддається необґрунтованій критиці. Зокрема, журналісти Сивочола опублікували матеріал, в якому йдеться, що Росія ще з осені почала нарощувати військову присутність біля кордону з Україною. Захід попереджав президента про небезпеку, а Зеленський нібито нехтував усіма сигналами. За інформацією західних розвідок, Росія ще з осені почала нарощувати військову присутність біля кордону з Україною. Вони переміщували танки та ракети на південному заході РФ і неподалік від українського кордону. Загалом там зібрали понад 250 тисяч військових. Кремль натомість традиційно відбріхувався, буцімто це планові навчання. У Раді нацбезпеки України стверджували, зазначеної кількості військ недостатньо для повномасштабного вторгнення в країну, а український президент Володимир Зеленський закликав людей не панікувати. А ще переконував, що з приходом весни можна буде зустрітися на шашликах, водночас попросив українців критично оцінювати інформацію про можливе вторгнення Росії до України, написали вони. Ну і куди ж без ОД для Сивочолого? Уже тоді п'ятий президент України Петро Порошенко вимагав негайно розгорнути війська ЗСУ на кордоні з Білоруссю, запроваджувати санкції проти Росії наперед Захід не захотів. Натомість пообіцяв суворо покарати Кремль у разі нового нападу, написали журналісти про свого гетьмана. Проте, якщо Порошенко нібито зазнав небезпеку нападу зі сторони РФ, постає питання, чому ж він як лідер не показав особистий приклад сили духу? Чому він одним із перших взявся вивозити свою родину за кордон? А за рік повномасштабної війни десятки разів і сам катався по закордонню, причому не у робочих справах. Чомусь журналісти Сивочолого не згадують про те, що на відміну від їхнього шефа родина Зеленського залишилась в Україні, а сам президент, який нібито нехтував безпековим питанням, увесь час перебував з народом і лише двічі перетнув кордон з важливими дипломатичними візитами на нетривалий термін. Очевидно, що поведінку Сивочолого та його дешевих піарників в обличчі працівників П'ятого каналу не можна назвати професійною. Особливо гостро це помітно під час війни, адже коли в нас є зовнішній ворог, найгірше, що можна зробити, робити всередині країни, розпалювати ворожнечу до діючої влади заради власних політичних інтересів. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.